Привіт усім. Значить, хто дивиться, добре, що дивиться, хай дивиться більше, дивиться на ремонт. Недавно в мене була на ремонті така дуга, я ще її робив після того. Просто знімати вже, якби один раз зняв і більше чого знімати. Ну тут такий екземпляр попався вже після майстра, який встановив 6N90. Ну, в принципі, це нормально, навіть краще, ніж 4N90, но все було б добре, якби він ще і перевірив трансформатор, який взагалі, я його відпаяв. Це він навіть підписав отут R25 2R2. Перевірив обмотки, вони одна не прозванюється і того апарат не запускався. Ну, крім того, трансформатор я замінив, він ще не запускався. Напевно, був сильний простріл трошки. І ще замінив мікросхему. Прийшлося замінити мікросхему. Ну і стабілітрончик. Само собою. Через те, що була замала напруга для запуску. Ну, коротше, трошки якби після майстра не завжди воно швидко робиться, тому що додаткові, виходить, запитання виникають і так далі. Треба перевіряти більше все, тому що може хтось щось накарявив. Значить, в принципі, ще нюанс. Тут він запаявши 2R2, але такого як потрібно не знайшов. Запаяв отакий, не знаю. Ну, цей вже буде точно служити довго, я думаю, вже тепер, напевно, згорить все крім нього. Хоча, можливо, залежить, що сталося, тому що він ще в такому, якби, меншому виводі, хоча, я думаю, напевно, робити буде це без проблем. Швидше, напевно, згорять ще, знову ж таки, той трансформатор чи що. Коротше, я думаю, його, напевно, треба буде випаяти і встановити такий, як має бути. Тому що 2R2 малої потужності служить ще як запобіжник, щоб не згоріло все інше. Значить так, тут він відпаював ці п'ятачки, я вже тут поправив трошки для надійності. Я, коротше, мити це все не буду, діло грязне. Хай буде. Хоча, в принципі, може треба підчистити, зараз подивлюся. Після нього помито було, все нормально, акуратно зроблено. Красиво, тут навіть він під виводи зробив отвори, просверлив і встановив. Хоча цей резистор, якби не звідси, зробив акуратно, красиво, погрався, я не знаю скільки часу потратив на це все діло, в принципі. Я думаю, що це хтось робив в Тернополі, так що там, не знаю, хто ти, студент, аматор чи вже спеціаліст, можливо, по іншій техніці просто так попалося тобі. В принципі, робиш нормально, так що якщо маєш бажання навчитися, хочеш, то приходь, покажу, розкажу, що як може будемо працювати разом. Це не проблема. Практики мало, звісно. Що факт, то факт. Що є, то є, так що зараз ще перепаяю цей резистор і, в принципі, апарат вже зробив, він вже запускається, все. Раз, два, отак як має бути. На виході напруга в нормі, так що все добре. Нічого не гріється, все так як має бути. В принципі, нюанси, тут отак от запчастини, скажу, що тут є трошки деякі специфічні, яких в магазині в нас не можна так піти і купити, тому вони не є дуже ходові і їх якби закупляти, щоб хтось там десь колись купив, тому хто продає, немає сенсу. Так що така от ситуація. Зараз я заміню транзистор і цей резистор. Значить, ось такий був встановлений резисторчик К06C 2R2, отак от виводи сформував. В принципі, класно, зайшло все під корпус 1206 SMD, но, як то кажеться, не то. Отак має бути так, як має бути. Встановлений резистор такий, як має бути.
І все воно так буде працювати, як має бути. Ось так. Раз, два. І все. І апарат працює. Все нормально і все так, як має бути. Тому що якась перенапруга чи за більший струм, то цей резистор тоді сам перегорає і захищає таким чином інші там дорожки, трансформатори і так далі. Хоча не все йому виходить, але в більшості випадків це допомагає. Коли ж цей потужний стояти буде, він не зразу перегорить, може згоріти, коли вже повністю все вистрелить, буде коротке замикання, причому секунду-дві, аж тоді він перегріється і згорить. Це після такого схема вже може бути не підлягати відновленню, потрібно буде монтувати зовнішній блок живлення або навісним монтажем, або цілу комплексну заміну робити цієї повністю схеми, тобто блока живлення. А це вже задоволення буде не з дешевших. Так що в принципі, ремонт завершений, все. Всім пока, майстер там пиши на пошту, хоч в коментарях, приходь, поспілкуємося. Все, всім пока. А, до речі, на рахунок запчастин теж в мене є, так що якщо кому треба які специфічні, пишіть, дам навіть, в мене є там комплект повністю, все, що тут має бути, трансформатори і так далі. Це все не питання. От, то я тут захватив, хочу обзор зняти по трансформаторах всіх. Так що буде час, зніму, покажу, викину окрему тему, тому кому цікаво займається ремонтом, підписуйтеся і дивіться відео. Якщо виникають якісь запитання, теж пишіть. Постараюся знімати, показувати, що кого цікавить. Так що все, пока, удачі всім, щасливо, до зустрічі.